каяк – це вузький довгий човен, який північні народи винайшли як мисливський. У наш час плавзасіб аналогічної конструкції використовують як спортивний та прогулянковий. У Запоріжжі на Дніпрі є чудові умови для катання на човнику. Місцевий туристичний клуб регулярно проводить групові катання. Їх родзинка – час проведення, не пізніше 7 ранку. Ми вже 6-й рік виходимо зранку тренуватися. Це спочатку було такі клубні івенти, тобто люди, які тут працюють, в основному тренувалися. Потім до нас почали приєднуватися друзі. І потихеньку ми розвиваємо цей рух. Самостійно кататися на каяку можна з 14 років, розповідає інструктор. Для допуску до веслування паспорт не перевіряють, але людина повинна бути в змозі тримати весло і штовхати човен. Більшість вважає, ті, хто не розбирається у грибній темі, що потрібні сильні руки, наприклад. Ми вчимо, що все ж таки гризти треба спиною, м'язами, ну, найсильнішими, які в нас є у тілі. Треба сидіти ровно, не перехилятися нікуди, тримати ровно, рівно свій хребет і розвертатися у човні, намагатися схопити воду найближче до носа човна. Перед початком робочого дня регулярно катається Максим Ламшанкін. Чоловік має сидячу роботу, тож це для нього ідеальна ранкова зарядка. Ми ходимо, їздимо на велосипедах, хтось бігає. А ось саме в байдарці, мені здається, пропрацьовуються ті м'язи, які вже давно заснули. Каяк-ранки, а також сап-ранки тут проводяться кожен будній день. А найзатятіші любителі відпочинку на воді прокидаються зрання ще й на вихідних, пливуть до скель і там смажать млинці та варять каву. Такі заходи триватимуть до кінця літа.